партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю усіх! Тернопільська погода працює для вас навіть у негоду. Зима знову у полон взяла місто і село. Вже не видно, де дороги. Змерзли руки, змокли ноги. Заступили снігу хмари, сонця весняного чари. Чи звільнять нас вихідні? Прогноз погоди на ці дні. Прогноз погоди на 16 березня. По області буде хмарно, сніг буде падати вночі, місцями навіть сильний. Вдень часом сніг. Будьте обережні, на дорогах збережеться ожеледиця та снігові замети. Пориви вітру подекуди сягатимуть до 15-20 метрів за секунду. Не оминуть Тернопільщу і хуртовини. Температура повітря вночі 7-12 градусів морозу. Вдень від 3 до 8 градусів морозу. По місту буде хмарно, часом сніг, вночі та вранці слабкий туман. Будьте обережні, на дорогах збережеться ожеледиця, снігові замети. Тернополяни, чекайте хуртовин. Місцями пориви вітру до 15 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів морозу, вдень 5-7 градусів морозу. Застрягли в заторі на кілька годин. Автобус повз проїхав і не один. Керівництво затримало вас на роботі. Сьогодні пів міста було в скорботі. Ви ж будьте спокійні, бережіть нерви. Вам їх точно ніхто не поверне. Я ж прощаюся з вами до завтра. Па-па, ваша Оля Савуляк. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.